Одесса и Черноморец – это слова-синонимы. Этой зимой моряки существенно обновили состав, а где, как ни на привозе, можно душевно и по-одесски представить новичков, и в этом нам поможет тренер одесситов Остап Маркевич, которому также важно пропитываться одесским духом. Остап Миронович, что слышали о привозе раньше? Про привоз чув дуже багато. Насамперед, то, що тут можна приємно поспілкуватися на, скажімо так, старій одеській мові. Також можна вибрати хороший продукт для того, щоб зробити собі поїсти. Знаю, що якщо ти сподобаєшся продавцю, він тобі може навіть і безплатно віддати свою продукцію. Ну, все залежить тільки від тебе. Якщо ти будеш приємно торгуватися для нього, тобі, напевно, подарують. Всегда хорошее настроение, боевой настрой, полный отказ от мяса. Тренер черноморца посоветовал и нам посмотреть фильм «Переломный момент», в котором о своей карьере рассказывают успешные спортсмены-вегетарианцы. Остап Миронович, расскажите про рацион тренера. Вот как вы выстраиваете свое питание? Ну, особисто я не вживаю продуктів тваринного походження. Ну, не знаю, якийсь був у мене одного разу був внутрішній поклик на, або запит, можна сказати, внутрішній запит організму на те, що я сказав собі одного ранку, що я, напевно, сьогоднішнього дня не буду вживати цих продуктів. Ну, а які любимі блюда? Якщо брати українські наші блюда, це дурини, я дуже люблю дурини з грибами. Да? І, ну, є салати різноманітні, люблю я східну кухню, там китайську, японську, тайську, якщо вона без м'яса і без цих продуктів, що я сказав. На привозі Остап Маркевич в першу чергу внимання уділяв фруктам і овощам. Оці от непогані, кстати. Чемпіон. Це тому, що чемпіон. Це вже само названня говорить само за себе. А дайте мені таке. Дайте 3 кілограми. У нас мій помічник-тренер по фізпідготовці. Серега Янковой. Він теж фанат яблок. Я йому спрезентую. Як ви звичайно огурці вибираєте? Вот на що смотрите? На красоту. Я бачу, що ідеальний продукт фактично. Ідеальний продукт, ну просто навіть. Просто навіть культура вилажування – це вищий рівень, правильно? Да? Ну, при виборі футболіста, мабуть, це теж важливо. Звичайно. Звичайно, потрібно дивитися дуже уважно, ну, як людина себе поводить в простих життєвих ситуаціях. Що вона відповідає, що вона їсть, як вона реагує на жарти, як вона реагує на критику. Не смог наставник пройти мимо саженцев. Вспомнил про деда, который заложил основу футбольной династии Маркевича и раскрыл талант отца, Мирона Богдановича. Дерево – это наше життя, так бы мовити. Ну вот у меня в Испании есть такой куточок, трошки земли. И там я собі дозволяю, собі там, ну, поекспериментувати з висадженням різноманітних рослин, дерев. Так що я це люблю, мене до цього залучав мій дідусь наш, який так само був тренером. Він дуже любив землю, дуже любив рослини. І ми з ним часто садили дерева. І Богдан, як Богдан Дмитрович, так. Что касается карантина, матчах без зрителей и возможной приостановки чемпионата, коуч говорит, что в команде никто панике не поддается. Как, кстати, в команде вообще с этими всеми, ну, сейчас настроение у игроков? Нормально, отлично. Я навіть думаю, що це більше паніка, всесвітня паніка, якась така незрозуміла. Ну, для мене це, чесно, викликає подив оце, що робиться. Ну, є якісь там певні, дійсно, можливо, там, ну, для тут просто забагато цієї. А вот как Лига Чемпионов, например, матчи тоже без зрителей проходят, теряется сразу как-то, ну, атмосфера. Юрген Клопп же вчера сказал, что, ну, как, может, уже дошли до того, что перед игрой не заборонили потиснути руки футболистов. Ну, что это?
куди ми, як це, чи ж ми ж подаємо приклад, ми ж даємо меседж людям. Но чтобы подробнее поговорить о новом составе, мы поехали на историческое для одесского футбола место – на Соборку. По дороге узнали о форме команды после сборов. Фізичний стан, звичайно, що не є поки що той, який потрібен бути, але ми працюємо над тим, ну це є нормально, тому що ми хотіли, є ну, декілька факторів або аспектів, які ти хочеш напрацювати на зборах. На Соборке в излюбленном месте фанатов под беседкой, как всегда, все играют в шахматы. Вот и наставник рассказал о своих фигурах на доске. Зимой черноморец распрощался с рекордным количеством футболистов. Покинули ряды одесситов 20 человек. На их место подписали 15 исполнителей. Двух вратарей Паламарчука и Мирного. Вернули защитников Зубейка и Слинкина. Усилили оборону Микицей, Калугин, Лиховитько и Попов. В полузащите будут выступать за Одессу Клименко, Силич, Зинкевич, Янаков и Авагимян, а в нападении Надежда Насикорского и Яловенко. Также ожидается приезд африканского легионера. Непоганий в нас и напад, и центр поля, и захист, и достатньо хороший в нас, хороші воротарі, и Олексій Паламарчук, який якраз являється доситом. І Влад Клименко – одесит, і Кирил Сіліч – одесит. Ну, так само ми дивилися і на цей важливий фактор. Слінкін, Зубейко – це і одесити, які так само під час розмови з ними я зрозумів, що вони, їм Одеса – це є ну, не просто команда. А Чорноморець Одеса – це для них якби мрія їхнього всього життя. О планах на второй круг. Конечно, говорить о повышении сложно, но достойно выглядеть в каждой игре и вернуть любовь фанатов в приоритете. Завдання одне – вигравати в кожен матч. Все. Цей слоган, можна так сказати, він тягне за собою все решта похідне. Тобто для того, щоб вигравати кожен матч, потрібно трудитися кожен день, не покладаючи сил. Первый официальный матч «Черноморца» в 2020 году должен состояться в Одессе 21 марта против Волыни. Пройдет он уже точно без зрителей. В любом случае, одесситы ждут от моряков качественных изменений. Дмитрий Богомолов, Василий Базовлук, Константин Ищерет. Телеканал «Репортер».